С вами компания Электромотор. Вечер 22 квітня. Хочу еще вам рассказать небольшое видео про электрическую газонокосилку Makita ELM. Модель у нас называется 4121. Выглядит она вот так вот. Покажи ближе. Дуже современный, дуже стильный дизайн. Великі колеса. Но кроме того, ничего особенного. Дорога, не дуже сейчас продается. Что могу сказать по Makita? По Makita сразу скажу по цене. До 25% можем давать снижку в зависимости от модели. И продается больше аккумуляторная техника сейчас. Электричная не дуже продается и цена завышена. На сегодня такая коштует, ну, приблизно 14 тысяч гривен, при ширине косіння 41 сантиметр. Ну, это базовое, что люди смотрят. 41 сантиметр, 14 тысяч гривен, ну, за 12 можно забрать, если зателефонуть в компанию Электромотор. А лучше пишите вайбер 063-426-1010. Так, что по этой косилке хочется сказать? 7 ступеней регулировки высоты кошения от 20 до 70 сантиметров. Ну, может сейчас появятся какие-то такие, будут вылетать такие картиночки, чтобы вы видели. Звучно, централизовано, біля колеса стоит такая рукоятка и переключается. Двигун стоит 1,6 кВт, ну, дуже потужный. Корпус такий металлический. Сама дека по той косилке дуже такі міцні кріплення. Тобто вони безключові, і самі от такі от ці от труби, вони дуже такі потужні, білі. Взагалі, от все, що зв'язано з Makita, то таке дуже добротне. Техніка добротна, хороша. Я скажу, буквально там півроку назад така косилка стоїла там, ну, 5-6 тисяч гривень. Зараз вони вже за 12 і, ну, продаються не дуже. Не дуже продаються. Більш я скажу, ну, щоб ви розуміли, Алка чуть-чуть поменше, там, 36 сантиметрів косіння буде стоїти там приблизно 5-6 тисяч, якщо зі знижки, яку ми даємо. А тут 12, то вже, ну, не дуже люди беруть. І навіть не хочеться її збирати, цю Makita. Просто питають. Makita дуже гарно питають, але не час не дуже покупають. Дуже хорошо зараз покупають, я вам скажу, акумуляторні. Чому? Makita зробила по весні знижку 50-60%. Тобто там зараз ми понабирали акумуляторних, та склади практично все розпродали. От на весну 2022-2023 року дуже хорошо продаються іменно акумуляторні Makita. А електричні продаються не дуже. І якщо ви підбираєте, то є що вибрати на суму подешевше. Так, будуть якісь фотографії. Якщо цікавить, от час по косілкам, ну, щоб ви розуміли, от як полгода дати по генераторам. В день 10, 20, 30 дзвінків ми отримуємо. По електричним, по бензиновим, по акумуляторним. Більше люди покупують електричні такі, більш маленькі. По ширині це 30-ка, 35-ка, 38-ка. Оце те, що беруть люди постійно. Це маленькі сегменти, чуть середній сегмент. Давайте буду резюмувати. Якщо є кошти, купите Makita, то не пожалкуєте. Ну, по Makita бажано дзвоніть, ловіть скидку, бо Makita, якщо робить скидку, то 50-60%, вона така чесна. Бензина по Makita немає, а в основному вся електрика. Ну, зараз. Що вам скажу, друзі? Большой вибір у нас косарок. Є дуже багато китайських, типу там Forte, Grundhelm, Vitals. Но я скажу, що останній час люди беруть брендові. Брендові, якісні. Поэтому дзвоніть по брендам. Ми не можемо на сайті зробити знижку. Нас зразу же банять, зразу же нам йде попередження.
Хочеться людям робити знижку, ну якось продавати. Бо якщо у нас така ж ціна, як у всіх, то ми продати не можемо. Поэтому пишіть Viber 063-426-1010. Не дзвонить. От я дуже вдячний тим людям, хто пише Viber, бо так зручніше. Бо ти там буваєш не завжди на робочому місці. Не завжди у комп'ютера. Навіть якщо у комп'ютера. Людина думає, що він, скажімо, є якусь модель, я должен її на пам'ять сразу вспомнити і в голові держати всі технічні характеристики і ще щось. Ну, і це стосується не тільки мене, а ще й менеджерів, там, дівчата, хлопчата, хто у нас працює. Тому пишіть Viber. Ви напишете Viber, я зможу підготуватися там 2-3 хвилинки, щоб спам'ятати, що там по цій моделі. І більш таку дам докладну і повну консультацію. В общем, ціна зараз все рішає. Хто наша компанія знає, то хто і купує, той нам обращається, бо завжди ви отримуєте гарну ціну. Нічого такого сверхъестественного придумати ми не можемо. Гарантуємо, що все офіційне, все ніякої такого хімії у нас немає, нічого сірого немає. Офіційне, все на гарантії. І працюємо так, щоб люди були задоволені. Ну, в общем, таке небольше відео по цій косарці. Знімаємо ми обзор із безпосередньо з товаром і будемо такі знімати відео, бо є якби бажання щось розказати про інструменти.